Добрий вечір. А се слышимо? Добрий вечір, добрий вечір. Оповідайте, просимо, се слышимо? Угу. Окей. Так, зачнемо з нашого нового каталога. Інсидай імамо каталог штивілка 3. Трае 2 тижна, зато будете позорні, кjer трае само до 20 февруара. І зато, да не бомо згубили все наші бонуси, все наші угодності, треба чим прежде зачати делать, і до 20 февруара можемо га заключити. І зараз я вам повім, какшні акції мамо, на початку зачнемо з акцій, і повім, какшні акції мамо в тому каталогу. За наші нові члени, так от видно, на задній стороні мамо означено дарило. При наручилу за 24 евро, 20% попит уже припада за нові члени при первому наручилу. Чего правильно плачило до 20 февруара. Потім в насліднім каталогу нові члени наші будуть приїли 2 чистила, супер чистила. Одно чистило гел за помывание посуды с антибактерийским учинком. Дыши по евкаліпту ін Любенице, Божанською, Мавонь. Потім маємо друге чистило за печицю. То наше універсальне чистило, хіт продай. Дыши по меті, туди Божанського аромойма. І також надаріться буду приїли наші нові члени на сліднім каталогу. Інше, і маємо посибну понудбу в тому каталогу. За все нові члени, які будуть правильно наручило за 60 евро в каталожних ценах, то супогої, може бути наручило в каталожних ценах 60 евро. Потім і маємо 20% попуст, і 30 евро подіти дарі всякому новому члену за перший накуп із нашої понудби. І при наручило за 60 евро на концу, наш новий член або члениця плаче які 18-19 евро. Отлична акція. Акція буде тривала до 20 февруара, 2 тижні. Зато легко придобити нові странки, нові члени в свою скупину. І чим більше людей спознає наші ізділки. Так от, чим прежде зачнете делать, і скористайте на повну ту акцію. Тоді додатний бонус 30 евро, то такой, бо добила всяка члениця або член при наручилу в насліднім каталогу. Тоді припада ще код додатний бонус 2 чистила. Гел за помывание посуды и гел за очищение площадь и печицы. Такая отличная акция и супер прихранник. Та акція, динарна награда, не сама в Словенії потика, а пак і мамо в Латвії, Литва, Естонія, Італія, Шпанія, Португалська, Ірська, Франція, Бельгія, Люксембург, Нізоземська, Румунія, Маджарська, Хорвашка, Греція, Шведська, Фінська і Данська. Тоді, звісно, от знеска. Таку чи мати, як сородники, або знанці, або приятеліці, в других державах, інче тільки маємо їх метнаштити, потім легко тоді вони скористають ту акцію. Старт програм. Так, з цим забележила, сюди самоплатила на складічну і мамо поновно натискам і легко сюди нарочить. Такшен код літак. Старт програма 9 кораков, ін артикули мамо 7-8, 9-9. Сюди при наручилу в каталогу штивілка 3, сам видела всяке наручило, всяка члениця член, бо добил такшен ен літак за 100. І то зачетний програм за наші нові члени. Перший корак і мамок досі придружує акції, бо добил 30 евро, заплатила свого наручила, плюс чистила. Інше жили на доліваті, потім ще легко придобив за посибну ціну долочин комплект ізділків. І тут мамо
на ведення сделки. При наручило за 560 євро в наследнім каталогу членця Водобіла за 6 євро комплект чистил, по-моєму. Другий корак. Прашики отстранюваль смадежів. Їм принаручило за 90 євро, бо та комплект прийшов саме за 2 євро. Одвісно от знеска. І хто жeli исполнити, придобити ті сделки по посадній ціні, потім і мати можливість забирати 9 каталогів, чи делати наручила за 560 євро в каталогських цінах, потім придобивати ті сделки. Седай имamo от тega каталога nekaj sprememb pri start programu. Самодейна обновitev в začetnem programu. Sedaj vam razložim, kako to deluje. To samo za novi članek, kdo je delal start program, kdo je izpolnjeval te pogoje. In tukaj recimo, ko nova članica naredi en korak, 2, 3 in potem ima en korak ali zamudila s plačilom, ali pozabila narediti naročilo in ima zgrešen en korak. Prej smo pisali na podjetje, da če lahko se vrnemo v start program. Sedaj, punce, pogledajte kako. Sedaj, če recimo ste zamudili in en korak ste spustili, lahko naredite v naslednjem katalogu, ampak znesek boste povečali dvakrat. Namesto recimo, če ste delali naročilo za 45 evrov, poskusite njega narediti za 90 evrov. Če ste imeli naročilo za 90 evrov in ste spustili, naredite naročilo za 180 evrov. In vi potem boste dobili kot darilo izdelke recimo za četrti korak, kateri ste spustili, in za peti. In sedaj lahko, recimo, koliko start program traja, če imate, ampak lahko samo en korak spuščen, eno kataloško obdobje. Če imamo 2 in več, potem ni možnosti vračanja v start program. Ampak če imate en katalog spuščen, potem lahko se pridružite in nadaljujete izpolnjevati korake. To je super, ker vi lahko sedaj lažje, po-moему, ni treba pisati, ni treba še čakati na odgovor, ampak če vidite, da ste zamudili, ampak želite nadaljevati naprej, samo naredite naročilo 2-krat večje in vas sistem avtomatski povrnil v start program. Imamo akcijo, katera se nadaljuje, in ta akcija bo trajala do konca leta 2022, se imenuje Like Faberlic. Na hitro povem, kakšni so pogoji tej akciji. V vsakem katalogu, če imamo vsaj eno naročilo, vsaj za 18 evrov, 18 evrov to naše minimalno naročilo, minimalni znesek, in če imamo v vsakem katalogu zapored vsaj eno naročilo in mora biti plačeno do konca kataloga, od tretjega kataloga vi že udeleženec tej akciji. In Like Faberlic vam daje 70% popust na en izdelek. Odlična akcija. In če vidite, da delate naročilo vsak katalog, potem na drugem koraku v promocijah pogledajte, prosim, in mora biti označena vrstica Like Faberlic. Tam lahko boste videli kakšen ogromen seznam izdelkov in katerikoli izdelek iz tega seznama vzamete za posebno ceno s popustom minus 70%. In če nadaljujete naprej, v vsakem katalogu boste imeli en izdelek s takšnim popustom. Kdo recimo še ni bil udeležen te akcije, poskusite in boste videli, da res splača sodelovati. Potem imamo tudi trenutno akcijo, katera za vse člane. Akcija se imenuje Izdelek dneva. Akcija bo trajala od 7. februarja do 7. marca. In ko pridemo na svoj account in vidimo takšno slikico, ko pritisnemo na to slikico, ni pomembno, kje, lahko tukaj kupi, lahko na akcijo dneva, in vam bo
показан іздилек днева. Всякі часи обнови по 10 урі, по 2,20, се прочим, по 2,20 урі, іздилек се заміня і всяк дан імамо нов. В тему дан съм гледала, імамо кисиков спрей. Так, я съм имела ніч 2, 5, 6, по-моєму, артикули мамо. Я тук. І посебна ціна само евро 9,70. І seveda мінус попуст до 4 іма. 20%, але 16-20%. Тоді количина не омеєна, акція за все члени. І коли зачнете делати наручило, такое гресте, просим на ту акцію, поглядайте, как же не сделать имамо в акції, і чи вас та ізділок заніма, потім легко го наручите по посебній ціні. Так, не позабімо, да бомо 15 февруара об 10 звітри бомо міля форум Фаберлік, які бомо зведели новиці подіття, потім новиці на міжнародному тиргу, потім какшні акції причекуємо, нові акції, і це какшні програми, яка нові подіття за нас є приправило. 15 февруара об 10 звітри. Так, в новом каталогу имама, кто уже приглядал, имама новую коллекцию парфумов, ориентальских парфумов, 3 женских и мужских. Ту коллекцию представля знана игралка Меріам Узерлі. Накратко вам повім о парфумах. Вече інформації бом приправила, добила съм вже документи, і бом приправила тоді вебінар, наредимо, і вече повім о тих парфумах. 3 женських, дишує фантастично, тестери обстаю, легко їх нарочити, на складіщу і маю. В систему є означені тестери, бо сте поискали сліки цілі означення і в замети рез божанської душі і по всім чист нове в приміряві з тими парфумами, які маємо в Фаберліку, абсолютно нове і чист посебне. Так, і маємо 3 женських. Так, та зелений і мамо, так, семенує. Так. Так, на арабщина теж можемо се потрудити до приберення. Жама ел фана. Також боль по саддю диши, ліпо диши, свіжа, також спомладанська, за політі, бо зело приємна дишава. Так, і в Словенщині означає тирк чудежев. 50 мл вкрию парфумчики. Так, потім і мамо, так, Захрат ел Сахра, пущавний цвіт, туди в Словенщині, туди ліпо душі, по мені, душі кот Азія, кот Всход, чист посебна, так що заніміва дишава. Так, женський шеяний мамо, ел Хазна, заклад. Та парфум съм наручила, кер по съставинах съм погледала, тук я взимам рада, ванила, чоколада, так що зело приєтен, сладък, тежък, мой парфум и на коме чакам jutri moram dobiti. 3 парфума имamo ženskih, posebne takšne stekleničke, tukaj še ornament ima tudi svojo zgodovino, zgodbo, bom razložila vam kasneje. In imamo en moški, kateri se imenuje Ažezur, pogумен в преводу. 100 мл парфумчик, tudi lepo diši, tako da priporočam. Sedaj se približuje praznik, dan Valentina, lahko zase in za svoga dragega naročite te parfumčke. Так, имamo в новом каталогу омеяну колекцию, так, се именує Jardin de Giverny. Туди більш помладанська колекція,
И только представлена палета Senchil Imamo, которая собой 5 мат оттенков и 4 світечих. Потім імамо Сіяй, але Ліпглос, яку правильно поведете, не вим. Ми мали притачну колекцію італіянська, Аква ді Портофіно. Туди була омеяна, могуче, хто б вспомнил. Туди текучина ена барва, а на усницах, ко нанесеш, се спримені. А тука имamo en универзальный оттенок, и на наряде такшно нежно-розу барву. Потім имamo крема, зело посебна крема желе, лавка, съм брала да липо и такой навлажи кожу, потім дає такшен сіяй код здраве лепе кожи. І, че се не мутим, по-моему, ще вітамін С всивою. Які я писала. Ага, хладі. Ще хладі, наряді жаметну кожу, і по мірі кожу. Неприкривна, вероятно, таку боль дає заради тієї барви код крема BB. Як що там ще це імамо, да? Ампак по манкливості не покриє. І чи прав сам розуміла, то коли има кашні тежави алергічицю, потім можеш управляти текучий пудр. Тут тоді представлена декоративна косметика. Имamo свічники за очі, потім чертало 3 оттенка, лаки, потім печено рдичило, которое в собой 3 оттенка, и такого и написано, за которую коли женского, который коли оттенок кожи, се прилагоді і ліпо ізгледа. Так от не рабимо їх там 6, все в 3 в N імамо в тему оттенку. А потім імамо 3 оттенка шмінки. Шмінка влажильна, так, і в собою вітамін Е, і рецинусова олія. Туди дає і зразить сіяй. 3 оттенка універсальних, легко, сидиш з попустом, легко наручимо і перевіримо, як ж є. І маємо наліпки за ногті і тату. Лепе тату, такой за спомлад. Там в каталогу тоді означено, яку пункцію ліпо на кожу я нанесла. Так от, хто рад, то има, вероятно, боль за млада пункція. Ампак нека посебника імама в тому каталогу. Потім имamo нову колекцію тоді по наваді, так що колекцію нарядю за 8 марта, а поки вже имamo мало при. І тільки имamo гелі за тушильні нові, і в лепій шкатлиці кремиці за роки. 3 кремиці по 30 мл. Код дарильна, код ідея за дарилом. Так, і в новому каталогу кончно имamo нову колекцію BioC. Так, і будемо вам повідомила її. Так, BioC приїхала з Франції. І то є нова наравна косметика. Установительниця BioC є докториця фармації Селін Лангле. Так, изделки Санахаю в продаже от лета 2003. Так, а BioC лето 2021 се подітя BioC здружила з подіттям Faberlic. І сюди ми тут легко ті зділки наручимо, і ще з попустом. Інка представляє нам та колекція ізділків. Тут маємо ізділки за нього кожи, потім парфуми, і ізділки за дом, чистила различні. Trenutno ще немає огромно ізділків, а пак долучені сюди наручить. В каталогу не со всі ізділки означені, а пак чи гремо в сплітну торговину, означено BioC, поїщемо версію, і там ми маємо вже їх неко представлених, які сюди наручить. І BioC управляє самонаравна рослинська олія, потім наравна барвіла, наравні ароми,
и управляем амбалажу, который є могуче рециклірувати. Так от туди нека посебника, формула ізділку всебує до 100% наравних составів. Сюди мамо нека посебника, і з веселем бом чекала ваших коментарів, сама бом прискусила ті ізділки, і це ви там бом злохвалежно, чи ви ділили ще своє іскушення. Так. Тут имamo колекция Anti-Age за Негообраза. Тут имamo от чистильного гела до серума, креми за образ, маски. Так, колекция за Негообраза проти старанню. Ті собою органова олія, карітеєва олія, огромно ще других составів і вітамін С. Так вот, легко приискусимо. Можем ще перевірити алігрея та зділка, яка гліда на ціну доволі драге, 7,20 євро до 30 євро, чи грея та зділка з попустом мінус 70. І хто має лайк Фаберлік, потім который коли собі здалек легко привозить з тим попустом. Потім имamo так, колекція, антицелюлітна колекція. Тут таку, як видимо, еретична олія, все наравне составіне. І тут имamo олія проти целюліту 100% наравне пише. Потім имamo крема ліфтинг, алігомаш ліфтинг за тіло, і ще на крему за учверстітив персів. Zanimivý zdelek, tako da verjetno to bo najbolj prodajný. In bomo preizkusili te izdelke. Так, потім имamo Бора-Бора. Тут имamo колекція гелів за тіло, потім крема за руки і шампунь 2 в 1. Так, шампунь 2 в 1. Вероятно, шампунь и бальзам. Тут, по-моему, море легко дышать. Тут на равной составе. Видимо, кокос, тут какая-то манго, морелица. Такуда може бути рис бажанська арома. И за всякую дневную негу имamo тут мыло, которое всебує етеричну олію. Потім гел за руки, али спрей, гел антибактерійський за руки. Тут легко заторбиться имamo, тут знижена ціна є. Так, потім имamo усну воду і зубна паста за білення зуб. Абак таку посемрикла. В каталогу є представлено чист маленькості зделков. Велику їх печ быстрее нашли в сплетній торговині. Так, інкас ще з цим жвила вам повидати, гліди. Само інтернутик. Ага, гліди акції. Имamo акцію гліди ізділку в BioC. В третьем каталогу то седай при наручилу за 4,50 євро. То каталожка ціна. Чи имamo само тих ізділків. Не скупний знесок Фаберліка, а пак чи имamo в тему знеску ізділки BioC. 4,50 євро може бути каталожка ціна. Потім 7% нам врачує, от того знеска нам врачує за накуп в наследнем каталогу. Им только вот добропис, который легко искористимо при наследнем наручилу. Чего мы наручили изделка BioC в каталогу 4, али 5. 2 каталожких обдобия, потом та добропис легко искористимо за наследний накуп. Tako da, če recimo kdo bo odločil naročiti večjo izdelko, potem gledajte, da bo znesek 54 v kataloških cenah. Ker tudi potem prihranek in gleda na te cene, da draže od izdelkov Faberlic, ampak potem 7%, če dobimo jih nazaj, tudi ni slabo. Так, і имamo за наші мошки. Тут новая коллекция, се именує Пик, которая
означає верхунець. Тоді видимо формат XL 380 мл. Tako da ne bomo ekonomili na naših dragih. In tukaj imamo šamponi in gelje za tuširanje. Šamponi imamo, sem videla, proti spadanju las in proti prhljaju. Različne arome, dišave, še nimam jih, ampak par jih bom sigurno naročila. In kdo bo tudi odločil, prosim, delite v naši skupini potem svoje mnenje. Так, в вилявном каталогу съм заследила, є отлична акція на декоративну косметику. І тут при наручила комплета, катери колі сенчила і маскара, прийде само 12 євро в 9,50. Гледа на то, да само ені сенчила прийде 12 євро, потім себе сплача ту акцію скористить, кір та маскара легко речем, да прийде за 100. Та маскара конце, želim povedati, da ona lepo prebarva, kdo išče pravi, imam zelo kratke in redke trepalnice in nobena meni maskara ne ustreza. Poglejte, ta maskara pobarva katerikoli trepalnice. Sploh, če niso opazljivi, če slabe, tanke, kratke, naredi super, fenomenalne trepalnice. Takšna krtačka, kot tukaj je značena, silikonska krtačka gre. Ampak lepo всяку трепальницу побарва. In lepo drži čez dan. Не чути, что ту маскару на трепальницах, легка, приятна in lepo подальше трепальниce. Припоручам. In seveda senčila. Senčila lahko uporabljamo kot suhe in kot vlažne. Na dva načina. Če suho krtačko нанесемо bolj takšen dnevni make-up, bolj nežen. Če želimo poudariti, potem zmočimo krtačko in naredimo z vlažno krtačko. In bo tako bolj izrazit make-up. Tudi super čudoviti odtenke in katerikoli odtenek, kateri vam všeč, boste vzeli zraven z maskaro. Так, в тому каталогу туди съм заследила є отлична акція на обожуємо ту колекцію Dream Therapy. І тут маємо зніжені комплети. Спрей за тіло, за одею, за постельніну, легко встановлюємо шприцами, то спрей наш і крема-гель за туширання. Бажансько диши, супер наряді, приємна м'яка кожа. In znižamo sedaj na 35% cena. In drug komplet imamo nočno kremo in serum za veke. Ta kolekcija vsebuje enkapsulirani melatonin. Melatonin je hormon, kateri upočasnjuje proces staranja in se bori proti stresu in živčni napetosti. Tako da za pomiritev super in za dober spanec. Fenomenalne izdelke, tako da kdo bo odločil, ne bo vam žal. Tudi v tem katalogu sem zasledila hit prodaj pri nas Obliže. Obliže iz kolekcije Okeana, kateri vsebuje izvleč kaviarja in aktiv iz rdečih morskih alg. Плюс пептидний комплекс. Те оближ зело познані, анти-ейдж учинок даю, потім подочняки відстранію, отеченість відстранію, легко управляємо, чи желимо відстранити какшні боль глибокі губи, управляємо легко тукай, легко на челу, треба нанести на 15-20 минут, потім відстранити і розліку просто опазили такой, кого бості дали стран та оближ. Сниженная цена 60%, само 18 евро, ще минус наш попуст, супер цена. И имamo нов изделок, спрей, который такой в един trenutок навложи кожу. Легко на образ, на кожу ga нанесемо. И гледа коментарии, которые съм вже видела на интернету, правят да зело лепо дыши и
приємний нареди учинок. Тоді є знижен, і, по-моєму, боль подобен код наш кисиков спрей. Можемо больно точно поглядати, какші там составини, а пак сигурно може всебувати туди аквавтим, аленовавтим. Ін глядати колекції океаном дірезило добре, чітковіта, таку датаю зелик може бути рис посебен. Потім знижена ціна на наш кисиков бальзам. Пунктик до відео з каталогу сідай мамо рідну ціну около 15 євро. Сідай бальзам, то наш хід продай, наш легендарний кисик. І тут маємо ще олячевалець, іменує енергетський, то таку от ніжна, такшна крема влажильна, ліпо навложив, ентрунток навложи кожу, і на кожа, бо навлажена 2,70 ур, держи та обчуток. За хитро помочь, і та два іздилка за зло приємну ціну. 50% випуск, то є супер. Так куди поглядати боль позорно, і легко наручити ціні в тому каталогу. І тоді, коли я замудил два каталога назад, тоді ми мали акцію на ту колекцію Expert 3 Корака ABC. В тому каталогу маємо повновну можливість придбати ці іздилки по злогодних цінах. Тут легко нарочимо комплект із 2 іздилків, легко із 3 іздилків. І та комплект управляємо за помлаювання кожи, потім при когда мати жаве акнасту кожу, бразготины, а только туди зело очень ковито делают эти изделка. Так вот, отличная цена, и кто же не проверил, кто же познал туди легко искористать эту акцию, кто же не познал изделки, обвязно вам их припорочам. Туди легко управляємо ті изделки от 18 лет и напрямую. Легко наредимо куром помлаювально, легко управлям за всяк дан не припорочам, а пак по, чи відомо, recimo, da rabimo, lahko enkrat na teden lahko naredimo kuro in ko kako bi vam povedati, ko zaključimo to kuro, že rezultat bomo videli po našemu obrazu, po naši koži. To je to. Tukaj sem zasledila v tem katalogu, kaj meni bilo všeč, ampak vi sigurno boste našli še svoje izdelke, svoje akcije, kateri vam bolj interesantni. In želim vam в тому каталогу придобити чим веч наручил. Глядати акції за нові члени припорочам, да чим веч повести напрей оті акції і придобити ще нові члени в своїй мережі, да розширити свою скупину. І поскусити чим прей зачить промовірити каталог і зділки. І успішно заключити та каталог. 20 февруара є задній дан. Tako da puncem bolj pozorno pazimo na svoje točke, da ne bomo izgubili vse te ugodnosti, katere že imamo. Za danes to je to. Hvala, da ste vzeli čas, da ste bili z mano in želim vam lep večer še naprej. Nasvidenje.